Etsy. Чи можна відкрити новий Etsy-магазин з 17 жовтня 2023 року? Чи можна перевести старий магазин на Etsy Payments? Вітаю вас, друзі, з вами Проходівська Світлана. Від 17 жовтня є приємна, шокуюча новина, що на Etsy Україна, в країни, в яких доступні Etsy Payments, на сьогодні додана. Доданий також і Таїланд. Шукаємо себе, Україна. Тобто, з цього моменту продавці в Таїланді та Україні отримують платежі від Etsy з Pioneer Payment Account. Друзі, особливості, що буде потрібно, я перекладу ось в цій статті. Вона трішки доволі велика, але вітаю вас з тим, що можна відкрити новий, перевести старий Etsy-магазин на Etsy Payments. Ось така приємна новина. І якщо вам потрібна допомога, усе напишу під відео. І про консультацію, і про свій Etsy-магазин, і про книги українською. Хто не читає ще, є російською. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні! Вітаю вас, друзі!